Слава нації, пані та панове. Ми продовжуємо з вами порушену тему в одному із наших відео про позицію Макрона, зміну його світогляду або зміну тактики. Бог його знає. Чи це зміна світогляду, чи це щось інше. Назвемо це дуже просто: макронізація Європи. Справді, макронізація Європи відбувається, тому що Макрон знайшов союзників. Союзників не в особі, наприклад, Шольца, чи не в особі прем'єр-міністра Великобританії, чи тим більше Байдена. А він знайшов союзників в особі. Президента Чехії, а також міністра закордонних справ Литви, що звичайно нас дуже тішить. Що я маю на увазі? Я маю на увазі продовження цієї тези Макрона, що війська НАТО не виключає такої можливості. Він що війська НАТО можуть воювати на теренах України. Крім того, він зауважив на тому, що він насправді обдумував цю тезу, що це не просто горобець вискочив і його спіймати вже неможливо. Що насправді у міжнародній політиці а особливо, коли йде Третя світова війна, яку ніхто не називає Третьою світовою війною, можливе абсолютно все. Але ще одну риторичну фігуру застосував цей чоловік який, що свідчить про реальну зміну європейського мислення. Тобто Європа потрошки прокидається, але це таке прокидання. В ранішнє ще дуже коли е, організм не готовий навіть належним чином розбігтися. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ось цей вислів Макрона, який звучить так: ми зуб, безумовно наближаємося до того моменту в нашій Європі, тобто він говорить про усю спільноту в нашій Європі, коли буде доречно. Коли буде доречно не бути боягузом, я не знаю наскільки це правильно перекладено, шановне панство. Але якщо це така риторична фігура застосована у французькій мові, ну то це свідчить, що наші політики давним-давно. Наші я маю на увазі взагалі, в глобальному контексті, які живуть з нами в одному часі, що політики відівчилися правильно називати речі своїми іменами, що їхня мова надзвичайно обтяжена непотрібними лексичними одиницями, власне, через те, що вони дуже витіювато і хибно мислять і бояться суспільству говорити правду. Це означає, що вони вже таким способом програють. І через те вони так швидко змінюються під час виборів, тому що вони не називають речей своїми іменами. Але основна думка прозвучала: думка суть цієї думки полягає в тому, що Європа поводить себе як боягузи. І на цю тезу відразу ображено зреагували у Німеччині, що, мовляв, немає сенсу виголошувати таких риторичних фігур, тому що це жодною мірою не впливає на допомогу, військову допомогу Україні, і Німеччина в тому сенсі має рацію, тому що якщо зіставити вплив допомогу з боку Франції для України і допомогу з боку Німеччини, то левова частка допомоги, звісно, що пропадає на Німеччину. Але Франція взяла на себе ідеологічне лідерство в Європі. Суть ідеологічного лідерства в Європі полягає в тому, що Франція висловлюється радикально, тому що реально світ потребує радикальних дій і радикальних змін. Бо зло діє радикально. Війна страшна проти України триває 10 років, і два роки це велика. Війна і Європа, яка гарантувала нам безпеку разом зі Сполученими Штатами Америки, абсолютно неадекватно реагує на те, що відбувається на наших з вами теренах. Я думаю, що вони неадекватно реагують через те, що ми впродовж тих вісьмох років плюс два роки Великої війни, абсолютно неадекватно реагували, особливо в контексті ідеологічному. З огляду на це все. Риторика Макрона реально виглядає проривною. І, можливо, з цієї проривної риторики народиться нова якість Європи. Чи народиться у війні нова якість України, я цього стверджувати не можу. З огляду на те, що ідеологія, яку провадить Зеленський, і ті люди, які його оточують, абсолютно не відповідає потребам. Нової національної визволеної, самодостатньої української держави. Але Макрон сформулював цю думку, що Европа поводить себе абсолютно боягузливо. Чи він самотній у своєму судженні? Це для мене дуже важливо визначити. Ні. На превелике щастя, ні. Він цю тезу сказав, приїхавши до. Пана Павела до президента Чехії цього президента, який нещодавно заявив, що він віднайшов можливості для постачання в Україні 800 тисяч боєприпасів, і Макрон відразу підтримав цю ініціативу. Основне завдання знайти фінанси, аби ці боєприпаси надійшли зараз до України. І ось тут важливо, звісно, процитувати і пана Петера. Павела, який також використовує дуже цікаву риторику. Процитую вам його, щоб ми розуміли, що проблема полягає в тому, що мову політиків треба перекладати на зрозумілу лексику, що ми з вами і робимо. Тобто, мені здається, що у цьому полягає основна проблема політиків, що вони не говорять зрозумілою мовою зі суспільствами. Отже, теза Павела. я за те, щоб шукати нові шляхи. Включаючи продовження дискусії про можливу присутність в Україні. Можливу присутність в Україні чого? Ну, очевидно, що військ НАТО, так? Давайте не обмежувати себе там, де ми не повинні. Ну, доволі філософська сентенція, Хоч я розумію, що вона вирвана із контексту. Будь-яка фраза, вирвана із контексту, не може бути. Достеменно розцінена, тому що вона й лише є частинкою контексту. Але навіть ось ця вирвана фраза свідчить про те, що Макрон знайшов однодумця, причому того однодумця, який пропонує не лише риторичні фігури, а 800 тисяч снарядів, які нам конче так потрібні. І далі пан Павел зауважує, що Європа повинна відігравати більшу роль у стримуванні. Росії. Зверніть увагу, не йдеться про те, що Європа має допомагати Україні, щоб Україна остаточно і безповоротно розтрощила Московію і перемогла у цій війні. Тобто, аж на таку риторику, аж на такий спосіб мислення ніхто з них досі не здатен. Навпаки, вони тривалий час годують нас складно підрядним реченням, що ми будемо допомагати, доки. Треба. А що це таке, доки треба, ніхто насправді не знає. І Україна не знає передусім. Пригадуєте, колись до Мюнхена на так званий безпековий форум чи на сніданок у Мюнхені. Я вже не пригадую, що це було. Приїхав ось цей президент, президент Іловайського котла на прізвище Порошенко і сказав сакраментальну фразу, яку почула вся Європа. Вся Європа цю фразу почула. Тому вона зараз її озвучує. Цитую, що сказав Порошенко: ми не хочемо перемогти Росію. Чуєте, каже президент України, в якій триває війна від 2014 року, де в впритулу розстріляно 365 людей в Іловайському котлі, в так званому зеленому коридорі від Порошенка Путіна. Отже. Ми не хочемо перемогти Росію. Ми хочемо, щоб вона пішла з України. Якщо Європа таке чує, то з якої рації Європа має реально підтримувати Україну в контексті перемоги України в цій війні і розтрощення Московії? Тому цілком логічні слова далі були Макрона. Повертаюся до цієї роздвоєної макронізації. Чому роздвоєної? Бо з одного боку Макрон допускає війська НАТО на теренах України з метою охорони кордону, наприклад, біля Білорусії, чи з метою припинення кібератак, чи ще там чогось, чи з метою розмінування. А з другого боку, каже ось таку річ: я завжди чітко визначав наші рамки. Ми не воюємо проти російського народу і відмовляємося вступати в логіку ескалації, тобто абсолютне самозаперечення тих тез, які ми з вами аналізували перед тим. Чи не здається вам, що власне якщо такі люди представляють сьогоднішню політику, то надто складно знайти у цьому світі нову якість, і надто складно знайти те, до чого ми всі з вами прагнемо? Надто складно знайти справедливість. Отже, ми проаналізували те, що сказав Петер Павел. Ми проаналізували двоїстість чи амбівалентність від Макрона. І ще дуже цікаву думку висловив представник міністра закордонних справ пан Лансбергіс, який сказав, що пропозиція Макрона. Щодо обговорення залучення військ НАТО на території України, це насправді дуже важлива відкрита дискусія, себто джина з пляшки випущено проти цього джина з пляшки. Звісно, як я вже казала, виступила Німеччина, Сполучені Штати Америки, Великобританія. Ну і ці. Як ми вважаємо, найважливіші гравці на світовій арені? Гравці, як бачите, надзвичайно обережні, гравці з дуже невизначеним світоглядом, гравці дуже розм'яклі, гравці, які насправді виростили Путіна, і Україна разом з тими гравцями робила це чи не найбільше, потураючи рускому міру в себе на території. Але є і один вислід позитивний із цієї риторики словесної, бо ви скажете, що з тих слів? Ні, з тих слів все-таки щось народилося. Навіть з е Макронівської амбівалентності. Народилося те, що Європейська унія вперше за усю свою історію представила стратегію оборонної промисловості. Оце вже точно прокидання від сну. Вперше представлено стратегію оборонної промисловності, і до цієї стратегії оборонної промисловості зверніть увагу на цю неадекватну м'яку назву. війшла також Україна. Текст цієї оборонної стратегії ми можемо прочитати на сайті Європейської унії. Чим зумовлений цей документ? Цей документ зумовлений усвідомленням реальної загрози з боку Московії. Загрози не лише для України, а загрози для Європейської Унії. Це основна причина, яка є надто очевидною. І є ще інша причина. Інша причина полягає в тому, що Європейська унія у контексті свого озброєння абсолютно залежна від. Іншої країни, тобто від третьої сторони, зокрема залежно від Сполучених Штатів Америки, тобто збройний експорт Сполучених Штатів Америки це понад 78%. Позаяк Америку колошматить всередині. То Америка стає партнером не зовсім надійним. Тому треба розробляти таку стратегію, коли збройні підприємства будуть працювати всередині Європейської Унії, що відповідатиме і економічним потребам, що забезпечуватиме і робочу силу всередині Європейської унії, і циркулювання зброї межі країнами всередині самої Європейської Унії, а не надходження лише її зовні. Тобто остаточний, о, о, остаточне рішення, яке передбачає стратегія, це 40% оборонних закупівель члени країни мають проводити спільно, а не кожна держава окремо з огляду на свій винятковий інтерес. Поза як це є Європейська унія, то 40% озброєння спільно закуповувати. Далі торгівля зброєю між країнами-членами. Має становити щонайменше 35% загального обсягу ринку озброєнь Європейської Унії, і до 2030 року 50% оборонних закупівель слід здійснювати в рамках Європейської Унії. А до 35-го року це має зрости до 60%. Ось така абсолютно правильна стратегія. Для нас важливо інше: яке місце України? У цьому всьому так от місце передбачене, бо окремим пунктом в документі згадано Україну і підкреслено про поглиблення співпраці з українським оборонним комплексом, і це стане частиною безпекових зобов'язань Європейської Унії щодо України. Інша річ в чиїх руках опиниться ось ця оборонна промисловість в Україні, яка не завжди працювала на потреби. України і не завжди була чистою у в плані корупційної складової. Тобто Україна зможе брати участь у спільних закупівлях Європейської Унії, а вітчизняний оборонно-промисловий комплекс зможе отримати так звану фінансову допомогу, і можуть бути залучені прибутки, що дуже важливо, із московських заморожених активів. Ось, на мою думку, це такий вислід радикальних, умовно скажемо так, висловів Макрона, підтримки його президентом Чехії, а також міністром закордонних справ. Литви, тому, шановне панство, вірою своєю будете спасенні, Будьмо впевнені, що ми у цій війні обов'язково переможемо, незважаючи на надскладні проблеми у середині нашої країни і на складність проблем, взагалі у глобальній безпеці. Слава нації і смерть ворогам.